У Чернівцях прозвітували про хід виконання спільного проєкту Буковини, Молдови та Румунії з покращення екологічної ситуації річок Прут та Дністер. На гроші Євросоюзу, а це більше мільйона євро, на Буковині та у Молдові покращать систему очистки стічних вод. Водоочисним спорудам Чернівців більше 40 років. Вони вже давно не працюють, як годиться, та не відповідають сучасним стандартам. Наприкінці минулого року тодішній секретар міської ради Віталій Михайлішин підписав угоду щодо даного проєкту із представниками Євросоюзу про будування у Чернівцях нових систем очищення води для буковинців. Для уменьшення нагрузки на біологічну очистку і було прийнято рішення, значить, і сьогодні воно осуществляється, це будівництво горизонтальних аеріруємих пісколовок. На покращення екологічної ситуації в басейнах річок Пруту та Дністра на Буковині Євросоюз виділив понад мільйон євро і профінансував проєкт на 90%. Наразі вже розробили проєктно-кошторисну документацію. Наступний крок – власне закупівля обладнання для очистки води. Обладнання такого типу для пісковловлювачів, яке там має бути встановлене, не виробляється в Україні. Тобто це буде тендер на постачання такого обладнання. Воно може бути там німецьке, шведське. Партнерами України у програмі є Румунія та Молдова. В останній, за словами експертів, ситуація із системою водоочищення теж плачевна. Тож реалізація проєкту неабияк покращить екологію краю. Буде там строительство нової очистительної станції. Тобто ми як партнер. Здесь в Чернівці буде ремонт, а у нас буде нова технологія, яка буде внедрятися в Молдавії. Роль Румунії у програмі більш інформативна. Партнери провели для гостей з України та Молдови чимало тренінгів, а також організували екскурсію до Сучави. Це сучасні очисні споруди, які були реконструйовані за європейські гроші. І можна було порівняти, якими були очисні споруди до реконструкції і після, і як змінилася якість очищення води. Очищення стічних вод у Чернівцях і Дрокі неабияк покращить екологічний стан басейнів річок Пруту та Дністра. Проєкт розрахований на 22 місяці. Після його повної реалізації партнери продовжать співробітництво.